Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю, з вами Ірина Сичковська. Свято наближається, наші телеглядачі бачать, навіть у нас тут вже ялиночка є. Ну, а наші радіослухачі можуть собі уявити, що вона у нас дуже красива і стильна. Отже, ми будемо сьогодні говорити про свята і, зокрема, про те, як святкуватимуть Новий рік в Одеському національному художньому музеї. Я дуже рада представити вам сьогодні двох науковиць цього музею. Це пані Альона Трояненко. Доброго дня. Доброго дня. І це пані Настя Євтушенко. Доброго дня. Доброго дня. Отже, саме ці чарівні працівниці музею, скажімо так, опікуються дитячими святами, дитячими програмами на свята в музеї. І давайте розпочнемо, мабуть, ось з найближчого свята, Святого Миколая. Що буде? Святий Миколай, як ми знаємо, ми будемо проводити 18-19 числа. Це 11:00. 11:30 – перша група, та 13:30 – друга група. Це у нас буде Святий Миколай, переодягнений, наш екскурсовод Валерій Коршунов, який буде проводити екскурсію для дітей у такій формі гри, тобто святковий настрій. Хоча ми проводили вже подібні екскурсії, але, звісно, вони будуть адаптовані під дітей. Хочеться ще додати, що це дві різні вікові групи. Одна з 6 до 9, а інша з 9 до 12 років. І ще така цікава деталь – це не типова музейна екскурсія. Тобто, звісно, там буде зроблений акцент все ж таки, як це, що це за свято Святого Миколая, чому ми його святкуємо, які традиції в нас є в ці дні. Тому там буде багато цікавого. Ну, отже, може, трішки докладніше. Я розумію, що не ви будете вести цю екскурсію, але ж ви про неї знаєте. Ну, все ж таки, це музей, і я так розумію, що вам потрібно буде показати дітям якісь саме музейні експонати, так? Звісно, у нас багато екскурсій, які ми намагаємося якомога красиво показати дітям, що таке музей, як виглядають картини. Тобто це, звісно, не суха теорія, це завжди якась гра. Також у нас є квести, тобто ми вже відчуваємо, як доповідати дітям екскурсію так, щоб навіть якщо це не квест, вони розуміли, їм це було цікаво. Все ж таки це картини, вони їх розуміють, ми їм дуже багато питань задаємо, і вони повністю, якби, ну... Да, спілкування з дітьми – це завжди інтерактив, тобто це не буде щось таке сухе, як уявляють завжди, що прийшли на екскурсію, дивимось очками і руками не чіпаємо. Так. Ось, звісно, там буде багато і про саму колекцію музею, і про картини. Діти дізнаються, що таке портрет, що таке пейзаж, як це все відрізняється, які є традиції, новорічні якісь пейзажі і так далі, тому подібне. Тобто, я так розумію, що це буде така екскурсія і навчальна, і в той же час розважальна. Так, так. Ну, в принципі, як і всі екскурсії в нашому музеї для дітей, щоб їх більше заохочувати приходити до музею. І, можливо, саме цікаво, саме коли свята, це ми не знаходимося не просто в музеї, в першу чергу, я так часто говорю дітям, ми у палаці. Тобто там буде атмосфера, там буде свято, там буде переодягнений Святий Миколай. Тобто діти будуть відчувати цю атмосферу новорічну чи майже новорічну. Тобто це завжди якийсь, ну, все ж таки палац, ми будемо гуляти кімнатами колишніми, не просто музей, це якась казка. Тобто так, це важливо. Ми намагалися відтворити ось цю атмосферу, і навіть у бальному залі нашого музею стоїть величезна новорічна ялинка, щоб діти відчули, ну, ніби вони потрапили в іншу епоху, в інше століття. Майже бал якийсь. Так, так. Тобто ви робите таку стилізацію саме 19 століття, так? Ну, не те, щоб стилізацію, скажімо, ми просто хочемо передати ось цю атмосферу новорічного палацу, тому що інтер'єри нашого палацу збереглися ще з 19 століття. І ми просто це все якось підводимо, ну, знаєте, поєднання зі сучасністю, скажімо так. Скажіть, а який вік діток має бути? Ось, як ми казали, перша група – це з 6 до 9 років, і потім інша – це з 10 до 13 років. Тобто можуть прийти і там у
Ми раді 12? Бачити усіх дітей. Да. Тобто, в принципі, раді бачити, так. Ну, просто буде адаптовано, звісно, тому що екскурсія для більш таких маленьких діток, вона відрізняється від екскурсії для дітей. Ну, це зрозуміло, але як? Я ж кажу, що я розумію, що там більше ігрова якась буде форма. Ну, я так розумію, що починається на Миколая, а потім вже продовжується далі і на перше Різдво, як ми кажемо, так? І потім вже Новий рік, і друге Різдво. Розповідайте про це. Я знаю, що ці програми саме ви робили, так? У нас планується дуже цікавий квест для діток, тобто потрібно буде блукати музеями, знаходити деталі, які втратили картини. Тобто потрібно буде якось доповнювати ці роботи, дивитися, чого там не вистачає. Звісно, паралельно ми будемо дізнаватися, що це взагалі таке, що таке портрет, як я вже казала, пейзаж, як працює музей. Ось, і потім їх буде чекати такий несподіваний гість, персонаж. Гріч, так, всім відомий з фільмів. Ось, і, звісно, в нас буде така зимова майстерня, яку якраз ми з Альоною і курує. Так, це серія майстер-класів. Тобто це теж різдвяна така, якби, композиція, скажімо так. Це три духи Різдва. Тобто кожен майстер-клас – це продумана концепція першого духа, другого та третього. А що це таке взагалі, духи Різдва? Я знаю, що це, мені здається, не зовсім притаманне саме нашій традиції. Це, здається, більше все ж таки із західної традиції прийшло. В цьому прийшло, і такий найцікавіший момент ми взяли за основу твір Дікенса «Різдвяна ніч», повість, так, де якраз присутні ці три персонажі, духи Різдва, і ми підвели наші майстер-класи. Тобто, от, наприклад, перший майстер-клас, де ми познайомимося з духом теперішнього, ми будемо робити символ нашого нового 2022 року тигра, ялинкову таку прикрасу, і заодно поговоримо з дітьми, чим відрізняються традиції святкування у різних культурах, чому саме такі символи були вигадані колись, чому їх дотримуються. Ось, потім другий майстер-клас. Це вже майбутнє. Так, це вже майбутнє. Ми будемо уявляти, як же буде виглядати Новий рік через там декілька століть. У вигляді колажу ми це все будемо робити, тому така якась... Це вже така фантазія у дітей. І, звісно, це все одно якась теорія. Ми будемо відчувати, як розвивається Різдво, всі ці свята. І вже останній – це у нас минуле. Там вже поринання у казку, тому що ми згадуємо, які традиції, як вони взагалі будувалися, чому вони виникли. Тобто ми все це згадуємо, намагаємося відчути, які ритуали, як вони відрізняються від того, які вони були тоді, і які вони є зараз. Вони не дуже відрізняються. Звісно, багато що втратилось чи змінилось, але дуже цікавого залишилось досі. Ми це будемо відчувати, і кожна практична частина, вона дуже збігається з концепцією майстер-класу. Тобто майбутнє, минуле, теперішнє, воно дуже, ну, якби, цікаво побудовано. Тому діти відчують цю картинку. Тобто це у вас вийде така передсвяткова школа юного музейника, так? Так. Майже так. Але більш новорічна. Більш новорічна. Така тематична вечірка. Да. Дівчата, скажіть, ось коли ви готували ці майстер-класи і екскурсії, які, ну, саме святкові для дітей, чим ви керувались для себе? Що для вас було головне? Розповісти про традиції чи навчити чомусь дітей? Взагалі, саме головне, яка б ідея у нас не була, це прив'язка до колекції, звісно. А це, в принципі, не дуже важко, тому що все ж таки у нас колекція майже з 17-16 століття. Тобто ми, за яку тему ми не візьмемося, це дитяча тема, це тема якоїсь великої екскурсії. У нас, якби, охоплює наша Одеса дуже багато художників. Така історія взагалі Одеси та мистецтва така велика, що прив'язати до Європи, до європейських традицій, історії – це не важко. Тому навіть коли це йде річ про Різдво, про новорічні традиції, хоча ми знаємо, що Різдво – це дуже велика історія, все одно ми прив'язуємо це до нашої колекції, до художників, ми приходимо до, якби, сама головна ідея – це все ж таки прийти до нашого музею. Тобто ми розповідаємо ось картини, ось наші
практичні якби завдання, вони дуже зв'язані з музейною колекцією. Я ще можу додати, що, напевно, якось так склалося ще з шкільних років, що діти бояться ходити в музей, точніше, воно, здається, їм не цікавим. Ось, і важливо, напевно, дати дитині зрозуміти, що воно... може, це мистецтво може їй щось подарувати, і можна завдяки творчості якось спробувати самовиразитись. Ось, і так, як казала Альона, в нас дійсно є прив'язка до нашої колекції, тобто познайомити дітей з таким локальним мистецтвом. Ось, але все ж таки більше це ще й розважальна функція, щоб діти, ну таке, в них виховати нове сприйняття музею. Скоріше за все. Завжди легке. А що ви вкладаєте в це поняття легке сприйняття музею? Це робиться через гру. Тобто діти, вони дуже відкриті. Тобто, що б ми їм не давали, це завжди якийсь відлік. Тобто, ми їм щось даємо, вони запитують питання, вони блукають музеєм, шукають. Тобто, якщо це квест, це задача, щоб дитина шукала сама. Ми допомагаємо. Якщо це майстер-клас, також само. Ми даємо все, дитина тільки робить, а ми допомагаємо. Тобто, щоб дитина відчувала, що вона у процесі, це їй потрібно, це їй цікаво. Якщо ми розуміємо, що це задача виконана, то це далі це дуже легко. Тому саме головне, це дитина відчуває, що їй все дається, це якби дуже їй якби, ну, вільно. Тобто вона відчуває себе вільно. Вона приходить, вона працює, чи вивчає, чи якось спілкується. Тобто не ми говоримо в першу чергу, а ми спілкуємося. Тобто це діалог, це завжди якийсь контакт. Ось, тобто ми не просто приходимо, такі, все, слухайте нас, будь ласка. Головна така ціль, мета, щоб діти розуміли, що мистецтво може бути цікавим, що воно якось може допомогти їм розширити кругозір. Ось, тому що все ж таки через мистецтво проявляються усі історичні, якісь культурні і фактори. І часто приходять діти, які вже щось знають, які вже були у музеї, чи їх батьки намагаються приводити ще і ще один раз приходити до нашого музею. І коли ти бачиш дітей, яких ти вже багато разів бачила, і вони щось знають, це саме просто, це вже така сім'я виходить просто. Слухайте, а у вас буває так, що приходять діти, які ось вперше в музеї, і що ви не робите, а вони, не ведуться на це ніяк? Звісно, буває. Взагалі-то рідко, але так, буває. І що ви робите? Я так за досвідом можу сказати, що мені потраплялися різні діти, але потрібно виводити на інтерактив, тобто задавати багато питань. А як ти вважаєш, от що тут зображено? І головне завжди, я вже зрозуміла казати, що не бійся, це не екзамен, тут не буде якоїсь оцінки, ніхто не буде сварити, тому що насправді більшість дітей мовчить, тому що деякі батьки просто можуть підійти і сказати, от ні, слухай, ти скажеш неправильно, і це буде погано. Ні, це не погано. Навпаки, добре, нехай помиляються і вивчають. Це все. Тому просто виводити дітей, ще залежить від батьків. Якщо батьки не будуть дивитися на дитину, і там дитина буде бачити в очах мами, не дай Боже, ти скажеш щось таке неправильне, то тоді вона буде дуже легко спілкуватися. І взагалі цікаво, це завжди якась команда дітей, навіть якщо вони один одного не знають, завжди видно, що вони допомагають. І ми завжди, наприклад, якщо трішечки не вистачає там ножиць чи ще щось, ми говоримо, це на одну парту вам обом. Все, вони команда. Звісно, не завжди якби виходить прямо так дуже добре, але це допомагає. Тобто я помічаю, що дітям це допомагає, вони контактують, вони допомагають один одному. І якщо я, наприклад, не встигаю щось дати дитині, то дитина інша дає це якби другій. Тому якби це якось виходить. Так, вони підхватують один одного, тобто один сказав, другий побачив, що це не страшно, і пішло. Да. Тому... Слухайте, я гадаю, що вам, мабуть, легко спілкуватися з молодшою, тому що ви ще самі доволі молоді дівчатки. Дуже розповсюджена думка. Мені так здається, тому що ви ще не забули, якими ви були, коли ви правильно були кажете. Дітьми. Так? Я відчуваю, що я настільки розумію мову дітей, що мені взагалі не важко розмовляти з ними майже на рівні, тобто не я головна, а от я
така сама людина, як і ти. Це тобто, дуже важливо сприймати це дитину саме от на рівні з тобою, щоб вона не відчувала, що нібито ти її весь час навчаєш. І цього вистачає в школі, вдома, а ти маєш стати її другом, таким провідником у це якесь мистецьке. І насправді молода команда зараз виховує більш стару команду, більш дорослих людей, тому що діти – це діти. Ми повинні бути настільки до них відкритими, настільки ввічливими, настільки, ну, тобто, щоб вони на рівні з нами, що я за собою помічаю, що самі такі головні моменти ми вже комунікуємо з більш дорослими про те, що я допомагаю дорослим, як треба розмовляти з дітьми. Тобто, я знаю, як це робиться. Тобто, давайте будемо з дітьми тільки так. Якщо не виходить, я займуся. З ними, до речі, дуже легко розмовляти, да. З дітьми. Всім здається, що це так страшно, що вони будуть якось бігати, не слухатися. Ні, якщо ти для них зразу як друг, то вони з тобою підуть куди завгодно. Тобто, зараз вся команда, якби намагає, менеджери, все у нас прямо така якби хвиля. Ми все робимо для того, щоб всі взагалі співробітники до дітей це дуже відкритість, це вільне ставлення, і тобто воно вже проходить дуже добре. Тобто всі розуміють, всі усвідомлюють, як це важливо. Тому якби нам це не важко, і якби вся команда вже знає, що робити. Правильно з дітьми. Слухайте, давайте повернемося до свята. Ось зараз ми з вами говоримо. Я так пригадую колекцію музею, я також буваю, бачу. Але я не пам'ятаю, щоб там були якісь такі, от саме там різдвяні, новорічні, якісь такі картини. Чи є вони і які взагалі картини ви їм будете показувати саме ось з новорічним акцентом, скажімо так? Цікаве питання. Взагалі у Костанті, наприклад, точно є більш-менш такі різдвяні роботи. Я знаю, що ми часто проводили майстер-класи. Це історія іграшки, це історія листівки, і, звісно, у нас є дуже багато течій художників, які займалися якраз таки листівками, наприклад, графікою, а це завжди новорічні свята, тобто вони все це вироблюють. Якщо нам не вистачає цього в колекції, ми беремо цього художника в нашому залі, ми проводимо в цьому залі, наприклад, майстер-клас, ми показуємо цього художника і кажемо, дивіться на проєкторі, цей самий художник виконував ось ці новорічні листівки. Ми можемо побачити ще, більш детально, тільки ось тут на проєкторі. Тобто, якщо щось не вистачає у колекції, ми завжди доповнюємо і знову ж таки повертаємося, що це художники, які є в нашій колекції. Це і показуємо взагалі, дітям, що дивіться, він вміє так, а ще він вміє ось так. Це ж круто, який він різний. Слухайте, Костанція, добре, а хто ще? У нас є навіть зимовий пейзаж Айвазовського. Да, от всі звикли, зимових, що Айвазовський – це море, а в нас є такий дуже, він невеличкий, але дуже цікавий зимовий пейзаж, дуже такий яскравий. Як казала Альона, в нас дійсно багато... є у Костанді такі тематичні роботи на новорічні свята. Також є багато таких інтер'єрних красивих взагалі картин. І цікаво, навіть якщо там немає прикрашання чи щось такого, це цікаво, тому що ми знаходимося у палаці, ми бачимо цей інтер'єр, і ми представляємо, як це виглядає колись. Тобто ми ще намагаємося показувати дітям, як виглядають діти на картинах. Тобто це воно завжди якийсь зв'язок має. Навіть якщо це не ялинка, не якась новорічна листівка чи щось таке. Це все одно якась фантазія. Ми показуємо, як це було раніше. І знову ж таки, це картинки наших художників, якісь більш різноманітні. Якщо не в нашій колекції, то знову ж таки доповнюємо. Так, ми прив'язуємося просто дійсно до художників, які є в нашій експозиції. Угу. Повертаючись до Нового року, до Різдва, ось особисто для вас, що значить ці свята і чи справді це так важливо, ці свята відчувати, ось ви кажете, дух Різдва? Я вважаю, що так. Для мене взагалі, у мене в родині не дуже прийнято святкувати Новий рік, скільки Різдво. Ми завжди, це для мене якесь таке сімейне свято, коли спочатку 6-го числа на святий вечір всі з'їжджаються до бабусі, потім 7-го числа Різдво, ми всі святкуємо, співаємо колядки, тому це, напевно, такий стан зближення, тому що, на жаль, у 21-му столітті
віці, якось інститут сім'ї, він трошки розпадається. Я дуже рідко зустрічаю, щоб всі збиралися на якісь такі сімейні заходи. Ось, тому, напевно, потрібно, ну, така мета – це донести, що завдяки цим святам, в принципі, можна так з'єднати родину. Це щось таке дуже сімейне і дуже тепле. А для мене цікаво завжди було, коли я почала займатися взагалі в музеї з дітьми. А мені дуже подобається, що всі новорічні свята, вони зв'язані із роботою. Тобто ми звикли, що це сімейне свято, а тут ми робимо ці новорічні та різдвяні якби майстер-класи та якісь... Екскурсії, так, і так. Це цікаво, тому що я приходжу на роботу майже як на свято. Тобто там стоїть ялинка, я роблю дітям настрій, вони виходять, ну, якби їм подобається результат, у них є іграшка, чи якийсь, ну, взагалі це впливає дуже і на мене саму. Тобто я приходжу на роботу, це свято, я йду додому, якщо це Новий рік, чи Різдво, я також відчуваю свято. Тобто взагалі це дуже крута ідея. Якщо вважати так, що робота – це другий дім, то, в принципі, там також дуже така сімейна атмосфера у нас. Слухайте, коли ви готувалися до цих майстер-класів, і я розумію, що ви вивчали, мабуть, якісь традиції, що, скажімо, споріднене є у західних та наших традицій, а що навпаки зовсім різне. Ось я, наприклад, знаєте, чомусь помітила таку історію, що, скажімо, в православні традиції чомусь більше увага йде саме на пасхальні свята. А в західній Пасха як Пасха, а більше Різдво. На Різдво. Чи ви знаєте, чому це так? Може, десь це релігійна насправді тематика, тому що на Заході більше католиків, а у католиків таким святом номер один є Різдво, а у православних саме Пасха. Тому насправді відмінність лише в цьому. Взагалі-то будемо розповідати. Я проводила ще майстер-клас з історії іграшки, і це дуже велика історія. Взагалі Радянського Союзу, як взагалі виник Новий рік, чому Різдво пішло на інший план, чому саме Пасха, це дуже добре питання. Це все ми розповідаємо, звісно, ми звертаємося повністю до історії, як виникало Різдво, потім як повертається Новий рік, а взагалі Новий рік він завжди був, якщо згадати там Китай та інші якби страни. Це цікаво, тому що там велика історія, це теж картинки, і діти все ж таки щось знають. Тобто батьки їм розповідають, і це, знову ж таки, повернення до історії. Це не тільки прив'язка до музейної колекції, але все ж таки ми повертаємося повністю до історії, як це виникало. Вони навіть іноді логічно просто до якихось висновків приходять, якщо в них задавати їм якісь питання. Ось, ну, але їм це цікаво, і головне, знаєте, не перегрузити дитину інформацією, і при цьому дати їй ще якось розважитись. Тобто це завжди якийсь такий... інтерактивчик. Я прошу вас нагадати, коли, що, як буде, і будемо завершувати. Так, ми вже казали, що Святий Миколай буде у нас 18-19 числа. Це перша група 11.30 та 13.30. Тобто дві групи. Перша група молодша від 6 до 9, друга група від 10 до 13. Потім Грінч, це у нас 25-й. 25-30-31. Це майстер-класи? Ще... Ні, це квести. Квест, Грінч. Так. Тобто така гра квест. Там, де буде казковий персонаж Грінч. Також само, це дві групи, теж об 11.30, потім друга група 13.30. І вже наша зимовка, яку ми хотіли назвати спочатку зимовка, це ця серія майстер-класів трьох духів. Це буде 27, 29, 30, 5, 6, та 3, 5, 6 число. Так. І це вже з 11-ї. Години в 11 також, і 13.00. Все в нас ділиться на дві групи. Для більш молодших і старших. Ну, добре. Я дякую вам, що ви завітали до нашої студії.
Вітаю вас із наступаючими святами, як це кажуть, да, з наступаючими святами. І нагадаю нашим слухачам і телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях були науковиці Одеського національного художнього музею, пані Альона Трояненко і пані Настя Євтушенко. Дякую вам дуже за те, що ви прийшли до нас. І вам дякую. Дуже дякую. З вами була Ірина Сичковська. На все добре, будьте здорові, хай свята будуть веселими і радісними. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».